Майже 42 мільйони гривень на лагодження кулуарів у Верховній Раді зроблять ремонт на третьому поверсі, облаштують прес-центр та закуплять дороге обладнання та меблі. Водночас у Федерації профспілок такі витрати називають надмірними та недоречними. Ми порахували, за ці кошти можна купити один з найрозкішніших маєтків у Конча-Заспі. Уявіть собі, скільки буде вкрадено грошей під час пандемії, під час потреби підтримати людей при наданні субсидій, під час необхідності підтримати малий і середній бізнес. Я вважаю, що ці факти повинні бути розслідувані всіма антикорупційними правоохоронними органами.